тобою, наш коханий. Де тебе знайти в наш час? Ти усім нам прижаданий, в різнобіч розкинув нас. За тобою ген вітрила розгорнули кораблі, щоб могли тебе ті крила на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують, а чи зможе хто дістати? Що найбільше там печалі, де велично пишний дім, а найменше в серці жалю у будиночку малі. Невдоволені завжди ми, то печали й джерело, помислами повні злими, ось бунтарства де зело. Потримаймо дух неситий, годі мучити свій вік, не шукай край знаменитий, будь звичайний чоловік. Бо ж печалю скрізь літає, по землі і по воді, швидше блискавок ширяє, знайде і в добрій біді. Розбивай нуду неситу, будь в житті таке, як є. Годі червам нас точити, треба знати вже своє. Славні прикладом герої та побиті на полях. Хто живе в самім спокої, той страждав в старих літах. Бог вділив усі ґрунтами, це пропасти може теж. Жереб мій із бідняками, але з мудрістю.